На календарі 19 серпня, а це означає, що сьогодні бджолярі відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди знімальна група каналу «Прилуки» вирішила завітати до родинника Жукало, життя яких давно тісно пов'язане з бджолярством. Тож про їх історію далі. Історія бджільництва нашого бере свій початок із дитинства. Син із самого маленького, як тільки народився, так він виїздив по кочівках, скільки ми не кочували по полях. От, і до самого весь підростковий вік, до самого навчання, поки не кінчив він вищий навчальний заклад. От. А тоді, після цього всього, так як я його за собою ще ж вивозив по Києву, все це йому дуже так проїлося, сказав, каже, батьку, я не хочу бачити цього Києва, горив він огнем, будемо займатися конкретно тут. З самого дитинства, бувши на пасіці, дитинство в мене, можна так сказати, воно пролетіло дуже швидко, тому що медозбор – це момент літа, і коли мої, скажімо так, ровесники, друзі мали змогу відпочивати, купатися, віддихати літом, то в мене такої змоги не було, тому що бджільництво – це великий труд, і весь сезон ми проводимо на пасіці. Дякую, що мені випала така нагода перейняти даний дар бджільництва, і я, в свою чергу, маю змогу передавати своєму поколінню цю чудову справу. Близько 40 вуликів та 80 тонн відкаченого меду. Такий успіх може бути лише у родинній справі, де кожен кладає частинку своєї душі, розповідає найстарший бджоляр сім'ї Кажукало. Все це воно сімейне, від дружини до дитини, до внуків. Всі ми на цій пасіці трудимося. Важка це праця. От, без... Можна сказати, за все життя, один час якийсь, що ми колись поїхали на море. Якщо ти вкладаєш душу в справу, якою займаєшся, то й отримуєш відповідний результат, зазначає Петро Кажукало. Людина, якщо займається цією справою, так першу ціль вона прислідує, що це яка у цього користь. Те, що ми отримуємо для душі, самолюбія – це одно. Те, що ти любиш цю справу, а віддача від цієї справи яка? Відповідно, продукція, від цієї продукції якісь кошти. Від бджіл не тільки матеріальний зиск, а й мудрість, бо усе у них навдивовижу організовано. У бджолиному суспільстві панує матріархат, і все господарське життя вулика лежить на робочих бджолах, що формують бджолосім'ї, від кількості яких залежить, скільки меду зможе отримати бджоляр з одного вулика. Чим більша кількість бджолосімей, і з їх виражається десь на протязі сезону штук 5, що максимально дають. От з того вулика береш, тоді розводиш з кращих кращу, з кращих кращу. Це простий метод і дуже раціонально воно підводить. Ну і ще може бути така фішка, значить, цей год мені один шість вуликів на моїй пасіці дали наполовину слабше від общої маси. Виходили на 2 часи раніше у поле, десь примерно у 4:30 ранку. Я виходжу, контрольний вулик відважить, уже бджола пішла у поле. Завдяки сусідству із парковою зоною помістя Галаганів, що знаходиться неподалік від будинку сім'ї Кажукало, у бджіл є можливість збирати різні сорти меду. Так як даний парк знаходиться на території помістя і знаходиться недалеко від нашого точка, від дому, бджола без проблем дістається даного лісу і дає нам можливість відібрати багато якісного, корисного меду. Самий перший мед – це акаційовий. Далі липень місяць ми працюємо з липовим медом, відбираємо даний нектар. Тобто основа цих лісів – це акаційовий і липовий мед. Акацієвий, липовий чи то гречаний – будь-який вид меду має свій неповторний смак та якість. А тому цінність його однакова, говорить Петро Кажукало. За скільки років своєї праці з бджолами я зрозумів, що продукт бджільництва, як мед, він не тільки корисний в харчовій промисловості, а також і в медицині. Порівняно із цукерками і простими сахарами,
він має стоїть на першому місці. Якщо взяти по часті медицини, то його не тільки використовують так, як лікарський препарат при вживанні, а також у косметології. У житті сім'ї Кажукало бджолярство відіграє величезну роль. І хоча ця справа потребує значних сил і великої кількості часу, Олександр і Петро запевняють, ведення пасіки приносить їм неймовірне задоволення. Хотілося б мені від імені себе і пасічників привітати нашого краю, Прилуцького краю, із цією датою, Днем пасічника, побажати їм міцного здоров'я, успіхів у нелегкій праці, наснаги, удачі, гроші в придачу, щоб і довговіття, щоб діти, сім'ї, які займаються цією справою, щоб не покладали цю усю роботу на батьків, а трошки прикладали і свої зусилля.